Перед вилітом будь-кого хвилює питання, аби чиїсь руки не покуперсалися в наших речах в пошуках цінних речей. Тому сьогодні я самостійно пройду шлях валізи, яку ми здаємо в багаж. Оу! Перший етап – це реєстрація багажу. Головне поконтролювати, щоб на нього наклеїли правильну бірку. Ну все, мій хороший. З Богом. Ви ж подбаєте про нього, правда? Далі все як у лікаря. Спочатку наша валіза проходить первинний рентген-контроль. Давай обережно, заїжджай. Якщо все добре, то валізу відправляють на погрузку. Але якщо у митної служби виникають питання, то вона отримує серйозного копняка. Після чого вона вирушає в темну кімнату, де її добряче прошманають. Але всередині моєї гарнюні немає ні наркотиків, ні зброї, ні золота, тому ми їдемо на погрузку. Я повинен проконтролювати абсолютно все, абсолютно все. Як казала мама, хочеш щось зробити, зроби це сам. І тепер я абсолютно спокійний, що моя валіза точно дістанеться пункту призначення. Друзі, мені нереально пощастило. В багажному відділенні не був ще ніхто з ведучих. Бачите, для того, щоб валізи не совалися під час польоту, їх фіксують спеціальною міцною сіткою. Навіть скромно розмістившись в економ-класі, можете насолоджуватися польотом та бути переконаними, ваші речі в повній безпеці. Тому, як кажуть дівчата, от винта!